Ну а центром Києва крокував ще й український безсмертний полк. Це відповідь на російську пропагандистську акцію. На Софійській площі столиці зібралися кількасот людей з портретами українців, які загинули в сучасній війні на Донбасі. Докладніше Владислав Стужук. Світлини рідних та друзів, які віддали життя за Україну, і синьо-жовті прапори. Кілька сотень людей зібрались біля пам'ятника Богдану Хмельницькому, щоб вшанувати героїв. Сьогодні російська пропаганда нав'язує суспільству думку про те, що нібито ніякої війни з Україною не існує, і намагається всіляко паразитувати на пам'яті про Другу світову війну. Ми ж вирішили доєднатися до цієї акції для того, щоб довести, що ми знаємо, що відбувається на сході нашої країни. Порівняння з Другою світовою тут у всіх на вустах. Зараз Україна, як і понад 70 років тому, захищається від агресора. Михайло Кременюк прийшов з портретом друга. У мене ось в руках портрет свого земляка з Немирівського району Вінницької області, з села Чухова, який був військовослужбовцем, лейтенантом і проходив службу в Криму. Потім, коли наші війська покинули територію Криму, він пішов в антитерористичну операцію і загинув у 2014 році під Авдіївкою. З Софійської площі довжелезна колона рушила до Михайлівської. Там, біля стіни пам'яті полеглих воїнів, вони поклали квіти і запалили лампадки. Тепер у нас теж в Україні війна, не АТО, а війна. І діти гинуть щодня. Тому я взяла портрети своїх земляків, дітей, які загинули в 2014-2015 році. Росія – це не Україна. Ми українці. І нам дуже боляче, що в нас зараз точиться війна. За офіційними даними, за 5 років війни на Донбасі загинули майже 3000 українських військових. Тому вшанувати пам'ять захисників України всіх часів – справа честі. Владислав Стужук, Максим Кондратенко, Заман, АТР.